Ні, ви член бюджетного комітету. Правильно, але я в той день сьогодні там... Ви не були в той день на бюджетному комітеті, так? Тобто ви навіть не знаєте, що там 2 мільярди... Чому не знаю? Знаю, що знаю. Там вже 2 мільярди гривень розподілили. Ви знаєте, куди вони пішли? Здогадуюсь. Ну, чому знаю? 100 мільйонів на Київ.